Дорога додому завдовжки у майже 8 місяців. Із кримського полону окупанти відпустили улюбленицю українських моряків, нині військовополонених, що їх тримає за заручників кремлівська зграя. В Україну повернули собаку Джесі, яка перебувала на буксирі Яникапо під час російської атаки на українські кораблі у Керченській протоці. У нас гості. Джесі безупинно метиляє хвостом і демонструє норов. Джеська, ти у нас як молодець. Уже тиждень вона живе в Романа і Любові, батьків механіка буксира Яникапу Сергія Чуліби. І в хаті, і в будці, де її душа живе. Під час візиту журналістів Джесі прив'язують. До нових людей собака досі ставиться з пересторогою. Вона була, во-первых, оскал такий, вона всього боялася, навіть отак цокне хтось, а вона вже зразу присідає. Але нам лапу дає одразу. Ой, умничка. Вона не дуже котов любить. Давай, держаться всім, Моряки Яникапу взяли Джесі одразу після народження. Під час атаки росіян у Чорному морі собаці був місяць. Коли хлопців узяли в полон, мала тиждень сама, без їжі, жила на захопленому буксирі. Потім її забрали російські прикордонники. На прохання військовополонених моряків шукати Джесі в окупованому Криму почали адвокати і журналісти. Знайшли за 4 місяці. Стільки ж часу знадобилося, щоб забрати песика. Володимир Терещенко написав заяву на ім'я слідчого про те, що я прошу повернути мої особисті речі, тому що юридично собака – це юридична річ. Олександра Єфименко – українська журналістка з Криму, що визволяла Джесі. Розповідає, 8 місяців собака теж перебувала в полоні – на ланцюгу, на території митниці. І це далося в знаки. В перші дні після визволення, поки робили щеплення і документи, Джесі святкувала свободу. В останню ніч вона дала нам відірватись. Відірваний шматок шпалер, пластик валяється і щаслива Джесі. Виїжджала Джесі з півострова не під своїм ім'ям, про всяк випадок, і теж не без пригод. Я поки відвернулася, вона застрибнула на цю скетч-ленту, почала на ній кататися. Я думаю, нас зараз виженуть з цієї митниці. Кордон з окупованим Кримом дівчата таки подолали. Але до родини моряка Чуліби Джесі приїхала дуже голодною. І тоді виявилось, що найкраще їй смакує борщ. Насипали тарілку, раз вона з'їла, потім другий раз з'їла. Кажу, о, це наших кров'ї по борщу. Тепер Чуліби на борщ із нетерпінням чекають сина і його 23 друзів. Раз собаку забрали, то скоро заберемо і дитину. Взагалі всіх наших хлопців. Мар'яна Бухан, Олена Ваніна, Андрій Ванін, Тимофій Кощій. Спецкор 2.5.